10 років подружжя Бабенків облаштовують багатоквартирний будинок у місті Знам'янка, що на Кіровоградщині. Із підручних засобів створили чимало фігур, облаштували зони відпочинку, а на клумбах висадили 180 кущів троянд. Власноруч створили навіть фонтан. Своєобразний, маленький, щоб воно щось те саме ляпотіло, так сказати. Вирили ямочку, купили пленочку, набрали камней, привезли, положили. Чоловік понаходив там в нього мотори, це все, що в нього є, щоб воно крутило. Втім, найбільше будинок приваблює уночі. Ефект від фігур підсилює ілюмінація. Такі фігури створюють самостійно. Зокрема, і святкового оленя виготовили з підручних матеріалів. Це робив чоловік, ми його не купляли. Ви подивились, скільки вони коштують? Для цього треба матеріали. Так? Значить, оці пруття, оце все. Ми почали шукати. Потім купили ми гірлянди. Тут дві штуки зараз, білі. Завзяттям Олени Бабенко надихнулися й інші мешканці будинку. Тепер на прибудинкових ділянках висаджують городину та квіти. Оце я тут зробила собі таку грядочку, зробила собі цвітнички. Розочки не купляла, а з паличок під бутилочку і... Догляди, ото вони в мене такі виросли. Ми самі ж для себе це все робимо. І стараємося якось підтримувати, щоб було як, щоб навіть самому було приємно зайти в таке подвір'я. Кілька разів мешканці брали участь у міських конкурсах і отримали почесне звання «Кращий будинок». За виграні кошти змогли перекрити дах, зробити ремонти під'їздів. Навіть тут 65-річна Олена Бабенко проявила фантазію. Ліпша лінта. Там, де щось відпадає. Я його закриваю, приклею, так, щоб було воно так. Це дуже підкрасили. І через декілька там кричні роки я так поновою закрасив дорожки. Дбати про своє помешкання не так складно, як здається на перший погляд, каже пенсіонерка. Головне – заручитися підтримкою однодумців і не соромитися просити про допомогу. А чого невозможно? Все возможно. Краска, руки твої і робота. А що тут сложного? Ну нічого сложного. Є у тебе квіти в домі, ті, що тобі не потрібно? Посади їх. На досягнутому подружжя Бабенків не зупиняється. Мають нові ідеї. У планах створити нову зону відпочинку для дітей. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.